Ребята, всім привіт, у мене скрип дверей Кадіка. Зараз я сяду. Зараз я покажу. Вот, коротше, сідаю в машину. Відкриваю. І отут вот двері скріплять, ограничителі. Вот, оцей от. Так, щоб їх почистити треба. Таку от пшикалку, зараз вам покажу таку от спрей силікон. Дуже добре допомагає. Пшикаємо сюди. Так, зараз включу в салоні. Значить воно поможе. І ще тут. І воно, кстати, дуже добре допомагає резинкам. Цим всім резинкам помогає хорошо. Тут оці всі резинці, вокруг всіх дверних прийомів. І ще вот тут теж. Ці сюди допомагає. Беремо тут, обшикаємо. І ще цю резинку теж треба пшикати. Ну і ще дверну. Ще тут знизу вот. Так, щоб було видно. Сторони видно, да, вот. Це все треба обрізати. Соседи попали в кадр. Надо проверить двери. Так. Надо ще обрізати його. Сейчас попробую відкрию. Все равно репеть дверь, ну. Ого. Жорстко. Так, візьму тряпочку. Тут все витру. Там погано видно. Тут все витру, ці всі петлі. От грязі всякої. Ну я ще предыдущую хімію смачу, ну не в оцей, а зараз покажу. Оце те, що я зараз пшикав. Так, де той? Ні, не воно. Зараз покажу. Вот. Цим от пшикав. Підходить для мотоциклів. Що там ще, ролики, пістолет, скутер, бензопила. Оцим от я смащував, отут от. І тут смащу, ним ніякого результату не було. І все. Дверь таке далі скрипіла. Оцим от. І воно не помогло. Так, тепер треба
ставляться як пластмаса. Все, це дуже погано. Так, тут хорошо. Дверчу далі репеть. Репеть так, ніби як вдома в Баба Яги. Ужасно репеть. Ну ще пшикну. Так, пшикну цим от. Так, зараз світло включу, тут ще нічого не видно. А, все, є світ. Цим самим пшикнув спреєм. Багажник. І багажник. Надо тут уже всю резинку обшикати. Так, тут. Низ. Так, ще з цієї сторони. Ого, зверху там ще болото. Зараз покажу, чи видно. Не, тут не видно. Так, зараз візьму другою рукою. Так, і ще тут. Зараз руку поміняю. Тут у мене камера в правій руці. Все, бризав, тепер має допомогти. Опана. А, що тут треба? Оці от. Ну все, ладно, хай буде. Так, далі. Ну ще з цієї сторони обшикати і все. Тут буде все з резинками.
все, воно в принципі для салону. Ну для дверей теж має допомагати. Такий от. Все. Обшикав. Все, всем. Не, не всем пока. Так, дальше буду я ще вот таку обшикалку для скла. Такий от дуже хороший. Берете таку от, зараз покажу. Таку хорошу автомобільну тряпочку. Обшикати на стекло. Ну з цим всім понятно. Що ти не хочеш? А, закритий, заблокирований. Сейчас камеру положу. Та ні, що покажу. Бля, неудобно знімати на одну руку. Все, відкрив. О, пошло дело, поехало. Ого. Блин, даже тут. Ну, пахнет, конечно, приятно. Прямо как с салона. Да, запах классный. Ну, що з цієї сторони. Двері кирпіли, то кирпить. Не допомагає, значить. Не допомагає. Минут запись, это нормально. Так, візьму, ще буду брати тут. Бля, як хорошо вимиває, ну. Вообще хороший. До близько. Аж машина сіяє. А, да, ще треба до багажника перейти. Тобто що тут кришку багажника обрізати. І витирати. Ну, знімає, звісно, блядь, оператор з мене поганий, блядь. Все. Витер. Так, там тепер. Його положив, що сяду в машину ізнутрі витру. О, ого, бля, яка дверь сложна. Да, тут вообще ничего не видно. Тряпку в руки погнал. Все, здесь видно. Все, хорош. Так, не можу пролізти. Так, і з цієї сторони треба ще. Вот вікно таке воно. Щеколка. Взяв.
чисто, аж цю хімію пахне. Отак воно називається. Ось тут не видно, тут темно.